пасы. Давай, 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 давай. Ноги не отривай, скажи. Давай! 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 Обратно треба йти? Посередині? Посередині. Ми їх всі зберемо. Ось так, посерединки. Щоб у дітей живий був тато. Маш, ще нам усі чотири смужечки треба так покласти. То ти чом те, що шукаєш, від ти буде пиво в мене. М'ясна голову? А? М'ясна голову? Що ти думаєш, що ти жити? Що питатися про ціну? Нині жити, завтра гнити. Сильно перетягує. Нині страха, завтра він. Кажуть, що...